Кумпа Коломойського у Верховній Раді більше не ховається. Вони відверто лобіюють інтереси бізнесу, де олігарху належить переважна частка впливу. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Останні тижні цього року Ігор Коломойський намагався проштовхнути в закони, непомітні неозброєним оком, поправки, які могли мати суттєвий вплив на життя всієї країни. Йдеться про зміни в податковий кодекс в частині акцизу на паливо, яким користуються автомобілісти. Ні для кого не секрет, що економічна скрута змусила багатьох українців перейти з бензину на скраплений газ у машинах, який набагато дешевший. І цей ринок пропан-бутану, тобто автомобільного газу, він настільки вигідний, що кілька років тому на цей ринок поклав оком Віктор Медведчук. І підконтрольна Петру Порошенку СБУ почала створювати проблеми всім дрібним гравцям, що вивело на арену компанію з орбіти путінського кума. Зрозуміло, що коли відбувається зростання споживання автомобільного газу, то падає ринок чого? Правильно, бензину. І це не сподобалося єдиному олігарху, який володіє потужностями з виробництва бензину. Йдеться про Кременчуцький нафтопереробний завод. Цього олігарха звати правильно – Ігор Коломойський. А контроль над цим підприємством він захопив ще за часів Ющенка, коли забрав собі долю татарських інвесторів, через що європейські суди приписали Україні відшкодувати росіянам сотні мільйонів доларів. Але це інша історія. Оскільки Коломойський не зміг конкурувати з постачальниками автомобільного газу, то вирішив трохи підкоригувати законодавство на свою користь. І скористався для цього підконтрольними йому, Коломойському, депутатами, колишніми журналістами, якщо так повернеться язик сказати, з каналу 1+1. Йдеться про Олександра Дубінського та Ольгу Василевську-Смаглюк. Саме вони внесли на розгляд парламенту вигідне Коломойському зниження акцизу на бензин та підвищення на автомобільний газ. Можливо, ставки податків і треба відкоригувати, але явно це не має робитися руками заангажованих депутатів, які в цивілізованій країні мали би взяти самовідвід і взагалі не торкатися цього питання. Поправка імені Коломойського передбачала збільшення акцизу на автомобільний газ пропан-бутан з 52 до 136 євро за 1000 літрів. Також вона передбачає зниження акцизу на бензин з 213,5 до 170 євро за 1000 літрів. Багато цифр, але є оцінка профільної асоціації скрапленого газу. Отже, ці зміни призвели б до того, що ціни на автогаз зросли б на 5 гривень за літр. І це б створило додаткових витрат українців на 10 мільярдів гривень щорічно. З першої спроби цю поправку проголосували лише 145 депутатів, з яких 115 – з фракції «Слуга народу». Але після провалу слуги Коломойського не зупинилися і перевнесли цю поправку при повторному другому читанні до Податкового кодексу. І з другої спроби за неї проголосувало ще вдвічі менше депутатів – тільки 66. Обидва рази поправку презентувала екс-журналістка 1+1 Василевська-Смаглюк. Попри будь-який конфлікт інтересів, який є очевидний в цій ситуації. При розгляді цих поправок, немов на долоні, було видно активність всього лобі Коломойського. Так, депутат Дубінський не приховував, що хотів на догоду олігарху перенести на 2 роки встановлення спеціального обладнання, так званих витратомірів, на Кременчуцькому заводі Коломойського. При цьому Дубінський бідкався, що у бідного олігарха не вистачає грошей. Процитую його виступ в парламенті. Витратоміри – це інвестиційні проекти 150 мільйонів гривень. І це навантаження на національного виробника, яке треба відтермінувати до 2022 року. Ага, бідний нещасний національний в лапках виробник. Тільки при цьому забули згадати, скільки він вивів грошей з Приватбанку і чому не вкладав їх у оснащення свого нафтопереробного заводу. Підсумок. Передбачуваний. За цю поправку імені Коломойського назбирали лише 70 голосів. А ще один депутат від Коломойського, колишній укроповець Тарас Батенко, намагався збити норму, яка забирала 15-денне відтермінування для виписки векселів при заправці літаків, що також було невигідно Коломойському. Ставлячи на підтвердження цю поправку, Батенко сподівався, що не знайдеться 226 голосів і невигідна Коломойському норма просто зникне з закону. Але вони прорахувалися. Проголосувала за аж 298 депутатів за те, щоб не створювати Коломойському переваг.
Але що цікаво, проти Коломойського погодилися голосувати лише 212 депутатів «Слуги народу». Тобто явно менше тих самих 248 депутатів, які нараховуються у фракції, що означає, що Коломойський може зривати монобільшість. А ще цікаво, що проти інтересів Коломойського не голосувала «Батьківщина» та особиста Юлія Тимошенко, яка поступово перетворюється, мені здається, на нового захисника олігархів у парламенті. Якщо ж проаналізувати весь масив голосувань за акцизні закони, що зачіпають інтереси Коломойського, то можна виокремити ядро його, Коломойського, групи всередині «Слуги народу». Це 13 депутатів. Окрім Дубінського, Василевського, Смаглюк та Бужанського, це також депутати Дунда, Зуєв, Ковальов, Куницький, Матусевич, Ляшенко, Мулик, Прощук, Фріс і Чорний. Але при цьому вплив Коломойського набагато ширший. Він також контролює групу під назвою «За майбутнє», яка нараховує 23 депутати. Також він порозумівся з Юлією Тимошенко і її партією «Батьківщина», яка нараховує 24 депутати. Тим часом, окрім намагання захистити свої бізнес-інтереси, Коломойський також готує собі бронежилет проти кримінальних переслідувань, атакуючи своєю інформаційною зброєю керівника НАБУ Артема Ситника та очолюване ним відомство. Ледь не кожного дня Ситнику присвячує свої публічні виступи той самий Дубінський в зв'язку з програним Ситником судовим процесом у Рівненській області. Така позиція має просте пояснення та містить, знову ж таки, прямі ознаки конфлікту інтересів. По-перше, тому що в провадженні очолюваного Ситником НАБУ перебувають справи, що стосуються Коломойського та виведення з Приватбанку мільярдів доларів вкладників. По-друге, тому що ведучий передачі Дубінський, як народний депутат, підпадає під підслідність очолюваного Ситником НАБУ. Адже за статусом Дубінський є об'єктом перевірки за статтею Кримінального кодексу про незаконне збагачення. І з 1 квітня 2020 року, тобто коли добігає кінця період декларування, Дубінський буде перевірятися на предмет легальності тих доходів, що дозволили йому придбати 24 квартири та 17 автомобілів. Тому Дубінський на випередження атакує орган, який буде здійснювати таку перевірку. Як показує досвід, для депутатів з групи Коломойського взагалі не існує жодних рамок. А зі свого конфлікту інтересів вони просто глузують. Але довго це тривати не може. Держава має поставити на місце олігархів, що кинули їй виклик. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!